Їм потрібні лічені хвилини, аби приїхати на місце виклику. Бо рятувати життя – це покликання, ділиться лікарка із медицини невідкладних станів Ольга Білик. В мене мама працювала фельдшером швидкої медичної допомоги. Я з дитинства виросла на підстанції і завжди мріяла працювати. Це цікава дуже робота, хоча вона важка. Це ДТП. Це бувають ножові поранення, це бувають падіння з висоти, це утоплення, пологи. Коли настало повномасштабне вторгнення, з'явилося більше навантаження на бригади екстреної медичної допомоги, тому що з часом з'явилися постраждалі пацієнти від вибухів, евакуація поранених військових. На початку війни, після вибуху на вокзалі Краматорська, наша медицина невідкладних станів приймала участь в евакуації цивільних людей, які постраждали там, дорослі, діти. Було важко психологічно, коли бачиш таку кількість поранених, коли це всі проходять через твої очі, ти бачиш, наскільки це важкі травми, особливо у малих діточок. Звісно, ціль тільки врятувати. Та медики рятують не тільки у тилу, а й на фронті. Під свисти снарядів евакуюють поранених. Таке відео зняв бойовий медик 3-ї штурмової бригади. Давай, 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 давай. Ти зможеш попросити єдине, щоб мене домой завезли, щоб я взяв друг свій телефон? Ну, це вже після лікарні. Мене мати просто буде дуже нервувати. Після евакуації із зони бойових дій хлопців рятують на операційних столах Дніпра. Анестезіологи, реаніматологи, травматологи, хірурги роблять усе, аби зберегти життя. Серед них і Олександр Губарик. За ці 2,5 роки характер травм, характер уражень, він дуже змінився. Це мінно-вибухові травми, це поранення, тяжкі контузії кінцівок, тазу. Запам'яталось випадок, коли хлопець 3 суток з турнікетом на гомілці, він не вийшов з окопа, він продовжував відстоювати нашу гідність. Тільки після того, як там змогли його евакувати, тільки тоді він покинув поле бою. Він потрапив до нашої лікарні, і тоді вже ми зробили все для того, щоб відновити йому кінцівку. У хірурга рука не може дрогнути. Жодного пацієнта на операційному столі ми не втратили. У нас завдяки фахівцям, висококласним фахівцям, реаніматологам, у нас 98% хлопців виживає. Головне в професії медика – це не навредити. За час повномасштабного вторгнення росіяни вбили понад 200 цивільних медиків. Тисячі віддали своє життя на фронті, тисячі були поранені. Такі дані Міністерства охорони здоров'я. Альбіна Гриненко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».